Paul Benny і його коробка Babe. Ну, не коробка, а вибав. Babe. Не знаю, це що, медвід наступив? Так. Мені теж. Walking trail. Оце нам треба, так? Да? Так давно упав, що з нього даже проросли другі дерева. Написано, що несколько раз в году тут даже проводяться свадебні церемонії. Я даже знаю тепер місце, де я хотіла, щоб була на свадебна церемонія. Куда ж піти? Сюда? Чи сюда? Ого, діаметр 19 футов. Вся ця екскурсія стоїть $16. Ну, екскурсія, яка це екскурсія? Це ніфіга не екскурсія. Подорож.
готовы выпрыгнуть? Господи! Вдали там океан уже. Секвоя – це ім'я індійця, в честь якого був названий Редвуд. Ну, то есть красне дерево, да, називається секвоя. Це був перший індіанець, який родився в 1765 году, який освоїв письменність і чтення. І що-то там за 12 років придумав 85 символів для звуків свого, ну, цієї чирокі, для язика чирокі. 85 символів. Честь нього це і придумали. Через кілька років вже індіанців була своя газета і своя письменність. Ага. Благодаря все їм. Не зря, да, назвали в честь нього, тому що видатна лічність. Не зря я прочитав цю газету. Кажу, вони і динозаврів бачили. Вони багато чого можуть нам розказати, не розповідь. Ми стали посеред лісу. Великий є Redwood National Park, Redwood State Park. Ми оце зараз Redwood National Park, а трошки далі поїдемо, тут дуже стрімно.